Незабаром у всіх дитячих садочках та школах розпочнуться новорічні карнавали, а для дорослих будуть влаштовуватись корпоративи. Тому саме час визначитися із карнавальними костюмами. Ну, якщо раніше популярними взимку були такі костюми, як сніжинка, русалонька, лисичка, то зараз в моду входять отакі гігантські сніжинки, фьокони називаються, ну і ще багато-багато інших, про які нам детальніше розповість керівниця святкової агенції Тетяна Романча. Привіт, Тань. Привіт, Оленка. Тань, ну правда, що оцей костюм просто топовий цього року? Так, справді, тому що об'ємна сніжинка, вона додає снігу, радості і позитиву, тому що фьоки – це такий позитивний персонаж, сказковий персонаж. І він харчується переважно сніжками, тому він йому обов'язково… Тому він такий пишний. Да, тому він такий пишний. І ще ми його трошки допрацюємо, він буде з ліхтариком буде світитися. Так. Ну, це казковий такий персонаж чи вигаданий? Коли він з'явився? Це новий персонаж? Як каже легенда, що цей персонаж з нами присутній ще з дитинства. Але ми про нього забуваємо, тому і зараз ми в цьому році ми нагадуємо людям, що фьок завжди присутній і несе тільки радість для діток, і несе позитивні емоції разом з зимою і сніжками. Ну, окрім фьока, у ваш будинок позитивні емоції може принести ще й помічниця Санти. На сьогоднішній день дуже змінилися види карнавальних костюмів. Якщо раніше, правильно Оленка сказала, це були білочки, їжачки, то сьогодні це нові супергерої. Це Леді Бак і Суперкіт, Гекко і Алєти з мультика «Герої в масках», це «Щенячий патруль», тому, ну, але про класику, про Міні Маус, Мікі Маус ще всі теж пам'ятають, тому беруть і такі костюми. Ну що ж, ми вже у нових карнавальних костюмах. Я так у Тані пізнаю свинку Пепу, такий популярний, улюблений персонаж серед діточок. Так. Ну, Hello Kitty теж не відстає, правда ж? Так. А в даному випадку ми з Оленко з тобою – це персонажі для маленьких діток. Я свинка Пепа. Я люблю пригати по калюшкам і гратися зі своїм братиком Джорджем. А Hello Kitty – це така няшний персонаж, який полюбляють теж дивитися мультики про неї. Дітки маленькі, це років так 2-3 рочки. Десь чула про те, що ті хлопці, друзі, які її там задумували, то планували, що вона буде дійсно одноокою, тому що її мали знімати в профіль, але потім в неї все-таки з'явилося друге око, і воно до кращого. Так, до кращого. Я хочу сказати, що в цьому мультику ж всі персонажі ходять так бочком. Але дітки вже звикли до цього, і дорослі звикли. І з-за того, що свинка Пепа несе теж позитив, якесь таке добро, і вони там всі сім'єю там їздять кудись і копають картоплю з дідусем. Тому, мені кажеться, ніхто не зважає взагалі на те, куди повернута її голова. Ну, вона достатньо симпатична, не потвора, абсолютно симпатична. Я, знаєте, любі телеглядачі, відчула, що Новий рік – це не лише радість для дітей, але й для дорослих, приміряючи ось ці карнавальні костюми. І в моєму рейтингу вже теж з'явився улюбленець – це костюм сови Алет. Я думаю, що у такому костюмі, якщо ви з'явитеся на корпоративі, ви дуже вразите колег, ви їм дуже сподобаєтеся. Тань, ну ти теж непогано виглядаєш. Що це за образ? Я зараз лялька Ло. Це надзвичайно популярний персонаж серед дівчаток. Тобто це така лялька, яка з'являється в великому шарі, в малому шарі, в якої з'являються різні прикраси і чобітки, бутилочки, в общем, багато різних аксесуарів, які цю ляльку прикрашають. Тань, поки я буду продовжувати прикрашати нашу Оленку, розкажи про мене більше, хто я. Так, значить, Оленка, ти в даному випадку Алет. Це сучасний супергерой, який в нічний час рятує місто.
що ж, ми обрали вже новорічні костюми для дорослих, тепер давай попікуємося про дітлахів, тому що це теж важливо, щоб їм подобалося, і батькам подобалося, так. Ну і щоб їм було цікаво, і цей костюм, його історія також, так? Так. На сьогоднішній день дуже популярні костюми, які пов'язані з серіалом нинішнім, так? Величне століття. І от такий султан. Наша ялинка, стандартна ялинка, але не стандартна, тому що вона дуже гарна. Дуже така. Ми свою лише прикрашаємо, а це вже готова. Це вже прикрашена, до неї йдуть аксесуари різні. Є у нас от такий аксесуарчик на обручі, є на заколках, тому дітки можуть підібрати дівчатка, які їм до вподоби більше. Звичайно, до ялинки, до сніжинки є ще така зірочка. Зірочка. Що там, кожна дівчинка мріє бути зіркою на святі? Зірка, так. Да. І щоб зірка була насправді зіркою, у неї от така от, корона. Да, корона і зірки. Тань, спасибі тобі величезне за цей екскурс новорічними костюмами карнавальними. І я думаю, що якісь ранкові вже новорічні побажання нехай пролунають для наших телеглядачів. Шановні телеглядачі, я вам і моя лялька Лол, і всі наші персонажі, ми бажаємо вам натхнення, бажаємо успіхів в новому році. Ставте дерзкі плани на наступний рік, і вони обов'язково збудуться.